Вітаю в караоке-клубі, що є партнером нашої програми «Та виграй два квитки в кіно». Голосування відбувається на нашій офіційній сторінці у соціальній мережі. Вітаємо переможця минулої програми. А за вікном майже весна, і Боже мій, як несподівано вона змінює все. Потом было лето, мы прощались и знали, мы с тобой одной крови, мы небесных крови. Байдра моя, джинсы и монгольские скулы, ты была моей тайной засновой моей. А теперь претенденты. Оберіть найкращого співака та проголосуйте на vk.com/weekendexpress. Та нехай переможець піде у кіно!